Добрий ранок, шановні брати та сестри! Історія навернення Савла нагадує нам, що жодна людина не є настільки далекою від Бога, щоб його благодать не могла її змінити. У Діяннях 9 розділ, 8 вірш написано: «Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони війшли в Дамаск. Бувши ревнителем закону Мойсея, Савл взяв листи у первосвящеників, щоб йти в Сирію, і, зв'язавши християн, проводити їх до Єрусалима. Дорогою в Дамаск раптом осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож встань, увійди до міста, і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». За молитвою віруючих, гонитель церкви Савел пережив зустріч із Богом, яка назавжди змінила його життя і зробила з нього апостола-язичника, який відкрив безліч церков, написав 14 послань і помер за Ісуса Христа смертю мученика. Нехай цей приклад покаже нам силу молитви та Божого втручання в людське життя. Навіть ті, хто сьогодні протистоїть істині, завжди зможуть стати її найвірнішими служителями. Вірте, що Бог здатен перетворити серця і здійснити великі справи через тих, хто зустрічається з його любов'ю та милістю. Амінь.